Давайте в цьому відео поговоримо про наступне. А як взагалі зміниться ситуація на фронті влітку цього року? Та чи є взагалі можливість того, що війна завершиться в 25-му році? На ці питання відповідає військовий експерт. З вами, як завжди, Олексій. Давайте далі розбиратись. Тож, як влітку 24-го року зміниться війна? Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він розповідає, що в літній період українські війська будуть переважно займатися обороною. Водночас на деяких напрямках можуть бути здійснені системні контратаки. Зокрема, експерт висловив впевненість, що на Харківському напрямку українські сили зможуть вивести контратаки на системний рівень. Що стосується окупантів, то однією з ключових цілей в них залишається українська енергосистема. Що стосується фронту, то для путінської армії буде пріоритетним саме Покровський напрямок. Крім того, окупанти до кінця літа можуть відкрити і турецький напрямок, також будуть намагатися захопити Часів Яр. Основними двома цілями окупантів залишаються це удари по енергосистемі та по об'єктах військових аеродромів. А також експерт назвав, яка зброя відіграє важливу роль у цій війні. Важливою складовою української оборони залишаються безпілотні літальні апарати, які демонструють високий рівень еволюції та ефективності. Експерт відзначив, що в Україні системам БПЛА приділяють підвищену увагу. Ну, оскільки вони демонструють свою ефективність на фронті, експерт відзначив, що якщо раніше дрони залітали на, там, наприклад, 20 кілометрів вглиб території Російської Федерації, то наразі не проблема взагалі там пролетіти 500, а то і 1500 кілометрів. Глобалізація використання таких систем для Збройних сил України є дуже важлива. Ну а далі давайте відповімо на питання, чи закінчиться війна до кінця 25-го року. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко відповідає на це питання. Війна в Україні може не завершитись ані в 24-му, ані навіть до кінця 25-го року. Проте існує одна умова, яка може звести на нівець просування окупантів. Саме наприкінці 25-го року, на початку 26-го року, в російських окупантів буде велика механізована криза. Вони не будуть мати достатньої можливості своїм військово-промисловим комплексом комплексувати ті втрати, які будуть нести. Тому для України важливо протриматись ці півтора роки, зберігаючи той рівень нанесення пошкоджень ворогу, щоб вони несли просто шалені механізовані втрати. За сценарієм Коваленка, Росія буде намагатися зібрати техніку по всьому світу, але це не вирішить проблеми. Таким чином, протягом наступних півтора років Україні важливо зберігати інтенсивність бойових дій та наносити максимальні втрати ворогу, щоб зменшити його бойовий потенціал. Тож, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Тисни лайк, підписуйся. До зустрічі!